ви там уже намочили? Ух, ніхуя собі жратво, їбать пісня, я пердолю. Блять, памперс, ти довбойов, там кіт. Написано, я крутив того кота. Сука, тут сиди, ніхуя подобного. Так, памперс, сиди, виси тут, я сам все зроблю. Тільки щоб я тебе не бачив коло кота. Так, акуратненько, тихенько, на носочках. Хуяк стояк маяк, дядьку, вибачте, мені просто памперс між жопою натер. А, окей. В смислі? От мені пригодилося з фізкультури стрибки в довжину. Хуяк. Ой-ой-ой, їбать, мене шатає, мене так після водярі не шатало. Ой-ой-ой, сука. Блять, памперс довбойоб, ниряємо. Єбать, а йому що, молоко з водою мішає? Дядько, я пішов, сука, памперс. Так, богастий, а ну їбучку відкрий. Памперс, тікаємо. Не поняв. Та дядько живе як черепаха, він нас доганяє. Другої немає, миша хуярить. Ну і хулі ви происходит? Памперс, побачиш кота, їбаш. Так. Хуя, мімо, сука. Вибачте, дядьку, зараз все буде. Стояв, памперс, ти кончений. Дядьку, тисяча ізвинень, моя. Стій, сука. Я що, кіт? Ось о, кіт, по ньому треба їбати. А, поняв. Ну, блядь, Біба й Боба, вам пізда. Щас перший пошов. Мікі Маус, от і все, приїхали, конечно. Вухастий, а це правда, що тебе кастрирували? А ти як кастрирували? З мікроскопом? Помперс, маш жопу вазеліном, без доту. Пожалійте. Пізно. Блядь, не поняв. А ну сюда. Ніхуя ти ВДВшник. А ну, памперс, показуй. Кастратик. Це не я, мене підставили.